власне, в інтернеті дуже багато інформації стосовно того, кому і що потрібно на сьогоднішній день, чим допомагати треба. Нас багато, не можна сказати, що ми можемо закупити все і відразу, але ми маленькими частинками, зусиллями волонтерів в акції «Купи зустріч» на сьогоднішній день ще маємо якісь кошти, і ми дуже хотіли допомогти нашим хлопцям. От зараз приймаємо допомогу від наших ужгородських волонтерів, допомогу до Мукачівського шпиталю, які нам допомогли купити шведську стінку для реабілітації наших військових. Мукачівський військовий госпіталь отримав подарунок від ужгородських та мукачівських волонтерів у вигляді дошки Вмінова та шведської стінки. Дане спорядження потрібно для реабілітації хлопців, воїнів АТО, які проходять лікування в нашому військово-медичному закладі.